Вітаємо всіх. Сьогодні ми хочемо проговорити про бренд перекладацької галузі, яка із ним ситуація в Україні та що можна робити далі. Основа нашого дослідження – це було опитування, яке ми провели серед 487 респондентів. Нам було дуже важливо дізнатися думку усіх представників галузі, саме тому серед наших респондентів були як школярі, так і студенти, перекладачі усні та письмові, також фрілансери та ті, хто працюють в офісі, та менеджери перекладацьких проєктів і власники бізнесів. Ось, але спершу ми хотіли познайомитися з вами. Отже, Мене звати Олена Глевінська. Я навчалась на перекладача і впродовж навчання в університеті працювала перекладачем-фрілансером. Одразу ж після завершення університету почала працювати у лінгвістичному центрі у відділі локалізації і невдовзі стала його керівником. Я є не лише тім лідом, також я менеджерую певні проекти, перекладаю та редагую. І тому за свій не дуже довгий кар'єрний шлях мені вдалося познайомитись із перекладацькою галузю із різних сторін та дізнатися, які тенденції панують на кожній із них. Мене звати Анастасія Струк. Як вже сказала Оля, я насправді все своє життя в принципі в цій галузі. Тобто, ну, насправді за мене був мій вибір вже зроблений, в чому я зараз абсолютно не шкодую про це. І ми з Оленою маємо таку можливість в нашій компанії спілкуватися як з представниками галузі, які вже багато років в ній, які вже досвідчені, і так само з тими представниками, які лише хочуть в неї потрапити. Як зі студентами, так і школярами, які просто мріють і думають про те, щоб стати перекладачами. І саме тому ми мали цю можливість зауважити, що уявлення людей, які в цій сфері вже багато років, кардинально відрізняється від нашого уявлення про галузь, і тим більше відрізняється від тих, хто лише планує в неї потрапити. Тому хочу одразу запитати вас, які асоціації виникають у вас зі словом «перекладацька галузь»? Оля, всі надіжди на тебе. Ну і ладненько. У нас була заготовка на цей рахунок. Оп. Тому що ми запитали те саме запитання в респондентів нашого опитування. І вони сказали трішечки більше за вас. Отже, слова, з якими найчастіше пов'язують нашу галузь, це, звичайно ж, технології, саморозвиток, натхнення. Для багатьох це про прогресивність, про гроші. Наша улюблена асоціація – це був лінгвістичний центр, звичайно, і ми погоджуємося, адже який переклад без лінгвістичного центру. Але... На жаль, не все було настільки позитивно. Багато людей також говорили про певні негативні асоціації. Наші респонденти асоціюють перекладацьку галузь часом із одноманітністю, безперспективністю. Кажуть, що це не круто, говорять про нерегулярність, про самотність, якщо ти письмовий перекладач і так далі. І думаю, що багато із вас розуміють, ну, чому такі асоціації загалом виникають. От, і ми умовно поділили наших респондентів на вікові категорії до 25 років, оскільки це люди, які мають відносно невеликий досвід в галузі або лише починають, і після 25 років, оскільки це люди, які вже знають трішечки більше. Так вже сталося, що проаналізувавши, ми побачили, що 62% людей після 25 років говорили, відгукувались про галузь в позитивному настрої. В той самий час, як люди до 25 років, на жаль, не були настільки позитивно налаштовані. Отже, що ж не так і що потрібно робити? Ми виявили по результатах нашого опитування, що багато студентів загалом вагаються, чи зробили вони правильний вибір та чи потрібно залишатися в галузі. Багато пов'язують пік своєї перекладацької діяльності загалом суто із якоюсь емоційною складовою. Це, наприклад, участь у різноманітних асоціаціях та спілках міжнародних перекладацьких, або ж визнання серед колег та широкого загалу, чи ж суто якесь особисте задоволення від виконаної роботи. Ось, але ніхто не говорить про кар'єрний ріст, бо не знають про те, що в перекладацькій галузі є куди розвиватися і що є дуже багато різних шляхів розвитку. Також
розвиток машинного перекладу та нейронних технологій загалом ставить під сумнів потребу в перекладачах як таких в очах саме молодого покоління. І студенти та школярі думають, а чи варто взагалі навчатися на перекладача, чи потрібна ця професія. Також наші респонденти і тут же представники різного віку говорили про те, що співвідношення між вкладеним часом та отриманим доходом є дуже несправедливим. Ну і тут не можна не погодитися, оскільки для того, щоб заробити таку ж зарплату, як, наприклад, представники IT-сфери, перекладачу потрібно затратити набагато більше часу та зусиль. Перекладацька освіта – це взагалі окрема тема. Усі ми знаємо, що вона здебільшого є суто теоретичною, а практичних якихось занять є дуже мало. А відповідно, усю цю теорію, ну, її важко застосувати всю на практиці, тим більше в тих всіх таких об'ємах, яких ми її отримуємо. І, на жаль, дуже багато викладачів на кафедрах перекладу загалом є суто теоретиками. Тобто вони або дуже рідко займаються перекладом як таким, або і взагалі цього не роблять. А якихось курсів та воркшопів, на яких перекладачі, які насправді займаються цією діяльністю, вони можуть і хочуть поділитися своїми знаннями та вміннями, ну, їх є наразі дуже мало в Україні, хоч, звісно, ця сфера розвивається, особливо останнім часом, але все одно вона ще не досягла того піку, якого би хотілося. Ось, а також багато перекладачів говорять про невидимість. Ну, усі ми хочемо, щоб нас визнавали, щоб нас бачили. А якщо ти письмовий перекладач, ну, дуже рідко на тебе звертають увагу. Багато людей, які взагалі не пов'язані із перекладацькою сферою, сприймають перекладачів суто як певний інструмент, який, ну, буквально робить копіпасти з Google Translate, там, можливо, трошки підредагує та все. А насправді ж, ну, це фахівці, які дуже довго вчилися для того, щоб стати справжніми професіоналами. Отже, так, якщо це все зібрати докупи, то яка ситуація зараз є з перекладацькою галузі з нашої точки зору? Звичайно ж, сама професія перекладача, вона вже не є такою трендовою. Тобто, якщо колись перекладач – це була людина, яка знає мову, перед якою відкритий весь світ, і яка може долати ці кордони, то зараз, насправді, багато людей не з галузі перекладачів, перекладознавства, можуть робити те саме. Відповідно, на багатьох конференціях і, в принципі, спілкуючись так з представниками власників бізнесу, я чула, що це є реальною проблемою є залучення людей і втримання людей. І що люди постійно йдуть з компанії, тому що їх не задовольняє, чи це зарплатня, чи просто самі можливості. Звичайно ж, від цього падає якість. І оскільки немає певних стандартів, які би визначали, який переклад є хорошим, який переклад є поганим, це саме поняття якості, воно є доволі розмитим. І це, звичайно ж, не може не впливати на ставлення до перекладачів загалом. Ну, але не все так погано. Ми самі можемо змінити усі ті негативні тенденції, якщо візьмемо справу у свої руки. Отож, що потрібно галузі? Ми хочемо запропонувати такі три стратегії. Перше – це усвідомлення змін. Ми не можемо заперечити, що світ постійно змінюється та розвивається. І так само глобалізація, вона не зупиняється ні на мить. Оскільки компанії, як старі, так і нові, вони і надалі хочуть виходити за межі свого національного ринку на світовий. Відповідно, потреба в перекладі, вона взагалі не зникає, вона тільки збільшується. Єдине, потрібно зрозуміти, що перекладацька галузь, вона змінюється та трансформується відповідно до тих змін, які відбуваються на ринку загалом. І також на межі перекладу та інших галузей виникають все нові сфери діяльності, в яких насправді кожен може знайти себе, якщо людині не подобається, наприклад, переклад як такий, суто сам переклад. Ну, наприклад, локалізація – це те, про що представники галузі досвідчені вже знають добре, але насправді, на жаль, багато студентів та школярів навіть не здогадуються про існування такого слова і що з ним потрібно робити. Але ж локалізація – це дуже цікаво. І вона є дуже різноманітною та різногранною, оскільки це може бути як локалізація програмного забезпечення, так і вебсайтів на найрізноманітніші тематики та відеоігор і такого іншого.
Також транскрація реклами зараз дуже розвивається, оскільки потрібно продавати свій продукт на цільовому ринку. Відповідно, для того, щоб люди купували продукти чи послуги, їм має відкликатися та реклама. Ось. І тут, якщо хтось займається транскрацією реклами, потрібно проявляти не лише свої перекладацькі знання та вміння, але й також можна проявити знання в маркетингу, знання цільового ринку тощо. Ось переклад відео – це зараз також одна зі сфер, яка дуже розвивається, оскільки, особливо останнім часом, в період карантину по всьому світу, з'являється все більше відеоуроків, відеомайстер-класів, і все це потрібно перекладати. Ось, і загалом відеоконтент, він переважає вже давно в мережі, тому постійно зростає потреба в субтитруванні, в аудіосупроводі для незрячих тощо. Дуже цікава річ – голосовий пошук. Вважається, що уже в найближчим часом понад 50% усіх пошукових запитів в інтернеті будуть саме голосовими, а не друкованими. Відповідно, компаніям тепер потрібні лінгвісти, які можуть не лише генерувати ключові слова, а передбачати, що люди будуть говорити. Адже часто те, що ми говоримо, сильно відрізняється насправді від того, як ми щось пишемо. Крім того, потрібні будуть спеціалісти, фахівці, які зможуть аналізувати зразки записів ось цих голосових запитів від користувачів. Тобто їх потрібно транскрибувати, анотувати, робити різноманітні примітки для того, щоб створити загалом базу даних, на основі якої будуть навчатися технології розпізнавання мовлення і, відповідно, усе покращуватися для того, щоб задовільняти користувачів на всі 100%. Ось, ну, загалом, оце все, це були лише кілька прикладів усіх тих перспективних та нових сфер діяльності в перекладі, які насправді є дуже цікавими, але про які мало знають. Все, що нам потрібно зробити, це просто дізнаватися про них, стежити за тенденціями на ринку та ділитися цими знаннями з усіма. Я ж сама заслухалася. Друга стратегія надзвичайно важлива – персональний брендинг, про який насправді говорять скрізь і всюди, але потрібно лише вдуматись, наскільки він є важливим. Адже кожна галузь, вона складається з людей в ній, відповідно, якраз персональний брендинг і визначає бренд всієї галузі. Звичайно ж, в перекладацькій галузі, як ні в якій іншій, є люди-інтроверти, але потрібно просто прийняти цю реальність, що світ змінився, часи соцмереж, і, як казала сьогодні Сабіна, яка там лежить, ми просто не можемо собі зараз дозволити бути невидимими, тому що якщо нас не бачать, навіть якщо ви є найпотужнішим спеціалістом своєї галузі, який в цьому сенс, якщо про вас не знають, про вас не чули? Так що, відповідно, вже заведіть цю сторінку в LinkedIn, вчіться себе продавати і... Да, бо вибору нема. Позитивно. Партнерство. Партнерство також вважається, що це доволі вже забита і збита тема. Але, знову ж таки, цей приклад, він завжди працює, що є люди, які мають щось, вміють щось, знають щось, що не знаєте ви, і лише разом ви можете створити якийсь дійсно якісний продукт. І я хочу одразу показати вам наш такий найулюбленіший приклад проєкту, який був побудований з використанням всіх тих трьох стратегій. Цей проєкт є конкурсом перекладачів «Львів Європейський». У нас тут є переможниця. От. From a magazine, been looking for the answer ever since we were 17. You know the truth can be a weapon to fight this world of ill intentions. A new answer to the same question: how many times will you learn the same lesson? Got it all wrong. Just got it. Gonna
бачення. Знову там потім переможники, ми вручаємо, і все класно, і гарно. Отож, що ми хотіли сказати, що переклад насправді це дуже круто, це цікаво та перспективно. Що нам потрібно зробити, це зрозуміти це і старатися доносити цю думку до загалу і особливо для до молодших представників галузі. Тож, шануємося, бо ми цього варті. Все, дякуємо. Дякую, дівчата, за такий духопідйомний, таку духопідйомну доповідь, оптимістичну. Прямо це так чудово, що представниці молодого покоління є такими амбасадорками нашої галузі. Ура, у нас є майбутнє. Є запитання у нашій аудиторії? Дуже дякую за доповідь, бо вона дала зрозуміти, які зараз погляди в молоді на переклад. І багато з цих поглядів я чула, оскільки я ж молодь, одна з них. І питання таке, які ви бачите для себе напрями розвитку, як організатори конкурсу перекладачів, які намагаються поширювати цю професію серед молоді. Які у вас перспективи? Та перспективи у нас взагалі безкордонні. Дякую за запитання, дякую за те, що перемогла в конкурсі. Ми дуже хочемо вивести сам конкурс на рівень міністерства, так, щоб було це розуміння на державному рівні, взагалі вагомості цього, наприклад, зі школярами, з конкурсом для школярів. Ми хочемо, щоб це їхня перемога в конкурсі впливала на вступ, тобто давала їм якісь додаткові бали. Ну і, звичайно, вже ми дуже працюємо над тим, щоб поширювати сам цей конкурс, саму ідею конкурсу по всій Україні. Нам це вдалося цього року, тому що поприїжджали взагалі з таких куточків, про які я, чесно кажучи, навіть не чула, і це було дуже, дуже приємно. Ну і це, так, зазвичай, це не єдиний наш проєкт, яким ми хочемо. Взагалі, головна мета зараз особисто от, там, для мене в тому всьому, це дійсно залучити якомога більше молоді, не відлякати її, показати їй все, тому що, от, як ми бачимо, тут зараз достатньо мало молоді, і тут могло би бути її більше. Тому що якраз це для мене і є справжній UTIC, ця конференція, і люди, які тут, справжніми представниками і показниками взагалі того, яким є перекладацький світ в Україні, принаймні. От. Так що для мене це залучення молоді, і ми над тим працюємо, і в нас все вдається. Але хто хоче підключитися і допомагати, ми тільки за, і да. Дякую, дівчата, така гарна мета у вас. Нехай щастить. Ще є запитання? Немає більше до вас запитань, можете бігти і веселитися. Дякуємо.